квартири відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Рік великої війни – жорстокою, кривавою, підступною і варварською. 366 днів Україна живе у 24 лютому. 366 днів Росія вбиває наших людей, руйнує міста та калічить долі. 366 днів Україна чинить опір та бореться. Бореться за незалежність, цивілізоване майбутнє та щастя дітей. 24 лютого 2022 року стало найдовшим днем нашого життя і найважчим днем новітньої української історії. Кожен з нас зробив свій вибір, але Україна не підняла білий прапор, а стала захищати синьо-жовтий стяг, сказав у своєму зверненні до річниці повномасштабного вторгнення РФ президент України Володимир Зеленський. Він наголосив: «Ми не злякались, не зламались і не здались. Символом нашої незламності стали прикордонники острова Зміїни, які відправили за відомо маршрутом руський воєнний корабель. Зміцніли наша віра і наш дух. Ми вистояли перший день масштабної війни і зрозуміли, за кожне завтра треба битись. І ми бились, і вихризали кожен наступний день життя». Звертаючись до українців, глава держави подякував усім, хто б'ється за нашу свободу і незалежність, наближаючи перемогу. Одні на передовій, інші в тилу. Україна здивувала, надихнула і об'єднала світ. І ми вистояли другий день. А далі третій. Три доби, які нам відводили на життя. Погрожували, що за 72 години нас не буде існувати. Але ми вистояли четвертий день. А потім п'ятий. А сьогодні стоїмо рівно один рік. І досі знаємо, за кожне завтра треба битись. Я дякую всім, завдяки кому триває наш опір. Це всі наші захисники та захисниці. Збройні сили України. За рік, що став суцільним лютим, окупанти випустили по Дніпропетровщині понад 330 ракет і кілька тисяч реактивних снарядів. Якщо скласти весь час, коли в області оголошувалась тривога, то вийде, що під звуки сирен ми прожили 44 доби. Росіяни вбили 218 мирних мешканців області, понад 800 людей поранені. У містах та селах Дніпропетровщини зруйновано та пошкоджено понад 5 тисяч приватних та багатоповерхових будинків, а ще більш ніж 150 шкіл та садочків, майже 40 лікарень, близько сотні підприємств. Найбільше постраждала Нікопольщина, яка чи не щодня під прицілом ворога. Попри це Дніпропетровщина, як і вся Україна, стоїть. До нових умов пристосувався бізнес. Підтримуємо і тих, хто через обстріли ворога втратив рідних та залишився без даху над головою. У кошторисі на цей рік 70 мільйонів на підтримку родин, котрі через ворожу агресію втратили рідних. Гроші не повернуть близьких людей, але бодай якось підтримують батьків, синів, дочок загиблих. Рік минув від того жахливого ранку, а ми пам'ятаємо його посекундно. Відчуття, запахи, звуки. Мозок відмовлявся приймати те, що відбувається. 21 століття, центр Європи. Вбивчі ракети летять у мирні міста. Однак дніпряни не з боязких. Та й волонтери в нас досвідчені. Наш наступний сюжет про людей, які з перших годин і досі міцно тримають тил. Звістка. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції. Шум у вухах, абсолютний жах і тремтіння в спині. Перші вибухи. Кров стигне в жилах. Нерозуміння. Як жити далі? Що робити і куди бігти? Невідомо, скільки років повинно пройти, щоб з пам'яті стерся ранок 24 лютого 2022 року. Прокинувшись, ми відразу почали клеїти вікна, збирати тривожні валізи, знімати гроші в банкоматах, їхати на заправки, скуповувати продукти та варити сталевих їжаків. Я не можу навіть дивитись на це все. Я не можу сидіти, я не можу стояти. В мене все тривається. Треба щось робити. Ти зброю зараз взяли всі хлопці, ті, хто може. Ми стоїмо в оперативному резерві. Згуртовані ті, які були сори, распрі, вони зараз всі нівелірувались. Зараз все в один кулак і всі ударом по Росії. Окупант не пройде, будемо робити все, що можемо. Поки летіли ракети та йшли танки, люди збирали пляшки, щоб гідно зустріти ворога. Готували окупанту коктейлі Молотова. У нас отаке приносять, ящик Дом Периньйону. Ще ніколи сєпари не вмирали так
феєрично красиво. Під звуки перших сирен, згуртувавшись, плели сітки для ЗСУ. Головне, щоб воно було все дуже щільно. Щільно, щоб ворог нікого не знайшов. Не знайшов наших воїнів або техніку. На воєнні рейки стали і театри. Замість афіш – повідомлення про списки потреб. Те, що вчора було реквізитом, враз стає військовим камуфляжем. Я сьогодні на роботі знищую стратегічні запаси тряпок, які у нас залишилися від різних вистав, просто в нашій костюмерні у підвалі. З дітьми на руках, домашніми тваринами та найнеобхіднішими речами до Дніпра їдуть перші переселенці Великої війни. До Дніпра з Харківщини, Донеччини, Луганщини люди діставалися на понівечених машинах з лопнутими пружинами, розтрощеними амортизаторами та розстріляними кузовами. Зелені коридори обстрілювали, а переселенці рятувалися, тікаючи полями. СТО одразу стали до роботи, ремонтували безкоштовно. 24 лютого весь світ поділився на до та після, і кожен українець став рідним. З перших днів Дніпропетровщина відкриває сотні прихистків. Людей селять і годують. Готують волонтери і для військових. Тисячі волонтерів чистять, шинкують, варять та смажать тонни продуктів. З кожним днем ми увеличували масштаби где-то на 50-100 порцій. І за 7 днів ми з 18 порцій вийшли на 1035 порцій. Мінімум ми випікаємо 81 буханку. І максимум у нас було 162 буханки. Професіональних пекарів тут немає. Це всі хлопці, які там буквально перший-второй раз в житті випікають хліб. Зараз ми готуємо 600-700 порцій в день. Тобто ми готуємо в день, можна сказати, 600-650 кілограм готової їжі. Моторошний сон тривалістю у рік зняв всі маски. 365 днів навчили головному – не опускати руки та не боятися починати з нуля. Розслаблятися ще зарано. Ми маємо ще наполегливіше працювати, боротися і перемагати ворога. І, може, життя не готувало нас до війни, але війна підготувала нас до життя. Я дуже люблю свій дом, дуже люблю свою країну, тому я тут і хочу бути до кінця. В своем любимом родном городе. Сегодня я хочу сказать спасибо в первую очередь нашим защитникам. Это невероятная сила, это вдохновение, это большая надежда. Все буде Україна. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, канал відкритий. Дніпро завжди був волонтерським фортпостом, та 24-го до справи стали всі – і діти, і старі. За 365 днів Великої війни волонтерський рух масштабувався. Сьогодні це надійний тил для ЗСУ. Виповнився рік і координаційному штабу волонтерів Дніпра. Його створили через кілька годин після початку Великої війни. Лише за перші дні тисячі людей привезли до нього купу необхідного – їжу, ліки, засоби гігієни, військову амуніцію, а також речі, яких потребували переселенці. Нині координаційний штаб забезпечує понад 5 тисяч військових в гарячих точках. Волонтерів такої кількості вже немає. Ну, по-перше, що не потрібно, щоб стільки людей знаходилися одночасно в приміщенні. А по-друге, вони всі є в резерві в нашому телеграм-каналі. І там десь 200 осіб постійних волонтерів, які 24/7 там знаходяться. Що стосується військових, в принципі, в нас достатньо продуктів харчування, гігієни, яку ми постійно видаємо. Ми навіть зараз не питаємо, не просимо щось приносити конкретно там по продуктам харчування, поки що вистачає. Що стосується амуніції, наразі Міністерство оборони все це видає, слава Богу, це вже так на нормальних рельсах і воно їде. Рік болю, незагоєних ран, скалічених доль та втрат. У всіх нас війна назавжди залишила чорну діру у серці. І хоч на календарі лютий 23-го року, та у всіх нас час зупинився рік тому. У тому страшному лютому. У когось війна забрала найдорожче – рідних, а когось позбавила і даху над головою. Мільйони українців бігли світ за очі, аби тільки не бачити і не чути жахіття війни. Хтось подався за кордон або на захід України. Дніпропетровщина стала одним з найбільших переселенських хабів. За рік війни наша область прихистила понад 370 тисяч людей, з них понад 86 тисяч – діти. І це лише ті, хто зареєструвався. Про евакуацію з пекла, про вбите горем та про нове тимчасове життя – наша Ольга Величко далі. Дніпро, вокзал. Ці перони першими бачили – біль, сльози, безвихідь. Я собираюсь поїхати в Чехію. Животних забрали
Вещей мало в залі. Це той потяг, який був чи не єдиним порятунком для тих, хто вирвався із самісінького пекла. Єлі втекли оттуда. Нам предлагали нам на Ростову бежати. Ми сказали, прийде Україна, ми поїдемо на Україну. Расисти пускали на нас і гради, і авіацію, і фосфор. Дорогою життя везли залізні герої, залізничники. До зрівняння підійдуть кільки в банки або шпроти, щось таке. Отак от. 280 десь. 12 тут, 12 тут, 12 тут, 12 отак. 12 отак. От і ще отак от собачки, кошечки. Все, що можна було, оце Ноєв ковчег був такий. Ці кадри розривають серце. Безсильні, паралізовані та самотні. Росія відібрала останнє і в тих, хто доживав віку. Не хочу їхати, тому що я краматорчанка. Троє дітей погибло, муж погиб, серед дня погибла. І я одна залишилася, моя дитка. Одна, нема мені куди ні їхати, ні йти. У мене дитинство припало на війну, все це було. І от на старість літ вже теж мені іспитати прийшлося. Це воєнне час. Дніпро та область відкрили двері для всіх переселенців з перших днів. Одним за одним почали розгортатись шелтери. Сложно рішитися, все бросити. Да, сложнее рішитися. Не знаю, вернешся обратно или нет. Я из Мариуполя, мене звати Алла. Как будто это сон какой-то, от которого никак не могу проснуться. Наш дом – это наша машина, что осталось, и все. Мне страшно за свой город, которого просто уже нет. Это просто братская могила, и все. Нас здесь приняли, дали нам ночлег. Здесь теплая, горячая еда. Ребенок доволен. Делаете большое дело. Спасибо большое. Дальше куда? Пока не знаю. Готелі, розважальні центри, навчальні заклади та навіть автошколи стали прихистком для тисячі людей. Очень хочется выспаться без этих звуков, без этих бомб, хотя бы ночь переночевать пока. Со вчерашнего дня мы открылись, предоставляем услуги крова для всех беженцев на бесплатной основе. Большинство едут с Волновахи, с Харькова, с Северодонецка. Мы працюємо вже 18-ту добу. Люди, які до нас звертаються, вони не мають квартири, вони не мають номеру в готелі, вони не мають можливості попрати ці речі. Здебільшого це жінки з грудними маленькими дітками, це жінки пенсійного віку. І ми хочемо їм дати щось хороше. В їх житті склалось так все погано, так багато лиха. Давали прихисток і ті, хто бачить лише серцем. Шелтер відкрили і в Українському товаристві сліпих у Дніпрі. 25-го вранці мені зателефонував товариш із Харкова і попросив прийняти 10 осіб. Але приїхало 26, ми зрозуміли, що люди просяться, а коли плачуть діти в телефонну трубку, то ти навіть не можеш відмовити. Небайдужі дніпряни пускали переселенців у свої квартири. Відкрити свої квартири для людей, які так само поїхали з більш жорстких місць. Зі словами «заходьте і живіть», свої хати віддавали і люди в селах. Підбілили, трошки підмили, ну, піде. Головне – спокійствие. У нас така була, що ми думаємо, вернемося додому, як ми так ось. Як ось. Ну, бачимо, там діло не буде, і ми вирішили, робимо зимувати. Там, в принципі, там вже їхати вже нікуди, мабуть. Але щосекунди їх всіх тягнуло додому, до рідних стін, більша кількість яких вже зруйнована. Тераса, от как бы так вот. И там сейчас живу. Тут у меня погреб, там у меня соки полно. Там всего дома полно было. Оказывается, мы хорошо жили, не знали об этом, что у нас было счастье. Вот. Извините. Сидим в подвале, например, да, ей от нечего делать. Нас считала, сколько выстрелов в течение получаса было, прилетов в нашу сторону. 141. Это в течение получаса. За рік війни Дніпропетровщина прихистила понад 370 тисяч людей. З них у Дніпрі залишаються 180 тисяч українців. Вони всі чекають перемоги та повернення до рідних місць. Але тільки під мирним небом. Українським небом. Я просто проклинаю всіх русських, всіх.
хоть хороших, хоть плохих, всех, потому что вы поддерживали Путина, вы прославляли его, вот что он сделал. Волновах? Пока все не решится, пока там не будет Украина, я волновах не поеду. Слава Украине, героям слава. Ольга Влучко та Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». 24/7 з початку повномасштабного вторгнення вони тримають свій фронт – медичний. У Дніпрі з десяток лікарень приймає поранених захисників. Деякі з медзакладів перших пацієнтів з передової лікарювали вже 25 лютого. Оперували, стабілізували і відправляли далі в тил на подальше лікування та реабілітацію. Медики кажуть, з початку збройної агресії РФ до них здебільшого доправляли бійців змінно-вибуховими та осколковими ураженнями кінцівок – переломами. Бо тоді на фронті вважали арт-дуелі, але зараз все частіше привозять і військових з кульовими ураженнями. А це свідчить про збільшення кількості ближніх боїв. Непоодинокі комбіновані травми, тож бригади з різних фахівців подекуди проводять в операційних до 10 годин. Виконують унікальні операції та рятують українських захисників від ампутацій та тяжких ускладнень після поранень. Лікарі докладають максимум зусиль, аби зберегти здоров'я бійцям і якість життя. Медики зізнаються, їхні безсонні ночі поряд із захисниками – ніщо порівняно з тим, що вони роблять для нас. Моральний дух у них взагалі можна позавідувати. Всі хочуть виздоровити і завтра знову в бой. Вони всі з бешеним бажанням побідити і з бешеним бажанням віддати себе всього в цю перемогу. Більшість бійців, навіть коли їм говориш, що вже ти в бой не повернешся, вони не хочуть це приймати, вони хочуть виздоровити і знову захищати нас. Життя на Дніпропетровщині триває та щодня примножується. Понад 15300 крихіток з'явилося на світ в пологових області. Попри невщухаючі сирени та обстріли, поки їхні татки боронять батьківщину, дарують світові нових українців, сміливі дніпрянки і переселенки. Аби народити на рідній землі, майбутні матусі повертаються навіть за кордоном. Про подвиг бути мамою під час війни – далі Ніколь Савченко. На свої майже 4 кілограма щастя Інна з чоловіком чекали з нетерпінням. Вагітність планували давно. Та коли прийшла велика війна, вирішили пригальмувати. Але у крихітки Емілії були інші плани. Про війну взагалі ніхто не думав. Вже все. Думали про дитину, про вагітність, щоб все було добре, щоб все зберегти, щоб все вийшло. Тяжко, тому що дуже емоціонально, нестабільно, зриви. Я ще працювала постійно. У цей світ хоробре немовля прийшло під звуки сирени. За 40 хвилин було 2 тривоги, і за 40 хвилин ми народили, нарешті. Перші емоції – це були сльози радості. Дякувати Богу, що все скінчилося, ці мучення, і що все добре з дитиною. Перший крик – це просто був незабуваємий. Дуже сильно захотів побачити цей світ і маленький Гліб. Хлопчик трішки не входив у плани своєї мами Анжели. У жінки вже 2 дорослих сина. Той час маля обрало небезпечний. Про вагітність Анжела дізналася в рідному Бахмуті під обстрілами. І радості, і, як говориться, і зараз таку життя. Ну, а що, вже нікуди діватися. Якщо завагітнювали, все, приходиться рожати. Куди діватися? Виростимо, нічого страшного. Справжнім сюрпризом для своєї мами став і Богдан. І Юля з чоловіком, і лікарі чекали на Олю. Та малий навіть ультразвукову діагностику обвів двічі навколо пальця. Крихітний витівник став 4-ю дитиною у родині. І, можливо, не останньою. Я планую взяти ще діток. Синовити? Так, Маріуполь. Ну, зараз стільки сирот залишилось, ужасно. Якщо б я не завагітніла, я б з чоловіком вже повела бесіду про те, щоб взяти ровесника Єгора, і, ну, от таких теж 12 і 2 роки, поняли? От, а так як вийшло завагітніти, і, ну, все одно розмова буде йти ще, може, двох діток ми можемо взяти. З'являтися малечі на світ допомагає дружній колектив пологового відділення. Минулоріч до нього приєдналася і старша медсестра Інна. Жінка – двічі переселенка. У 17-му році переїхала з Донеччини до Маріуполя. Наприкінці березня 22-го російська ракета відібрала її дім і в місті Марії. З Маріуполя до Дніпра ми добиралися 2 доби.
не могли ніяк. Спочатку був Бердянськ, потім Запоріжжя, де ми ночували з моєю мамою, матусею, якій 83 роки, ці тітки 73 роки. У нас були коти, яких ми вивезли з Маріуполя. Це мої двоє. Донька була з зятем і маленький мій онук. У пологовому Маріуполя Інна пропрацювала 5 років. За рік у Дніпрі вже встигла прийняти 50 пологів. Першою тут зустріла дівчинку. Перше, коли прийшла сюди на роботу, це було дуже таке трепетно, що ти заново стаєш на роботу, заново бачиш, як народжуються діти, невзирає не на ще, що от проходить тут. Це ж радість, це початок нового життя. Це саме гарне, що може бути. Всього за рік Великої війни у пологовому відділенні цієї лікарні народилося 570 немовлят. Це вдвічі менше за довоєнний час. Багато майбутніх мам, рятуючи своїх крихіток від російського свавілля, виїхали за кордон. Та дехто вже повертається додому. Інші все частіше приходять до родильного залу не одні. Ми підтримуємо наших жінок, які і намагаємося допомагати їм, які вирішили здійснити партнерські пологи. Дякуємо керівництву ЗСУ, які йдуть на зустріч жінкам, відпускають чоловіків, і дуже багато хлопців приїжджають і народжують разом зі своїми жінками. І попри війну, життя у пологовому вирує. І молоді матусі з досвідченими породіллями, і лікарі мріють. Мріють про здійснення нашого спільного заповітного бажання. Щоб відсталі від нашої країни, пожалуйста, то ушли туда к себе, вот так закрыли забором, как лепрозорий, бо оно заразное. Вот это моё первое желание, всё. Мир настане, і чи, щоб быстрее, скоріше він був. Ну, я не знаю, хочеться просто жити. Жити, насолоджуватися життям. Хоч ми і народжувались під час війни, але дуже хочу, щоб вона її не бачила. Ніколь Савченко, Ольга Величко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Путін в нокауті. Укрпошта до річниці повномасштабної війни погасила чергову марку. Тавро має символічну назву ПТН ПНХ. На ньому графіті відомого художника Бенксі, який він залишив на руїнах будівлі у Бородянці на Київщині. Тираж 14-го поштового блоку – 250 тисяч. До марки випустили також конверт, листівку і тематичний світшот. Придбати марку та іншу продукцію серії ПТН ПНХ можна онлайн та у філателістичному магазині Укрпошта. Це випуск благодійний, ціна якого складає 180 гривень, 42 гривні з кожного реалізованого аркуша підуть на відбудову учбових закладів, які були зруйновані в зв'язку з агресією Росії. Всього випуск 250 тисяч. Дніпропетровська область отримала 6 тисяч аркушів. Всі розуміли, що Росія не може скорити Україну. Всі розуміли, що український дух і прагнення до свободи подолати неможливо. І Бенксі дуже добре це зобразив. Він показав, що неважливо, наскільки ти сильний, неважливо, наскільки ти великий, ти впадеш. І це видно на його прекрасній графіті. А НБУ до річниці російського вторгнення РФ в Україну представив нову пам'ятну 20-гривневу банкноту. Вона унікальна і не схожа на звичайні українські купюри, адже має яскравий та виразний дизайн, виконаний вертикально. На ній зображені троє солдат, які тримають державний прапор з одного боку і дві зв'язані руки з іншого. Тираж нової банкноти обмежений – 300 тисяч штук. Це, в свою чергу, додає їй колекційної цінності. Від сьогодні новинку можна придбати на сайті нумізматичної продукції державного регулятора. А з березня вона буде доступна і в інших банках. Мовний фронт тримає молодь Дніпра. З початком Великої війни тисячі дніпрян зрозуміли – мова – це теж зброя. Для вивчення солов'їною організували клуб «Українською, будь ласка». 5 курсів на рік, 8 занять для однієї групи. Наразі заняття розпочала перша. В ній 20 молодих людей. А загалом за 2023 рік планують допомогти перейти на українську понад тисячі охочих. Для них підготували не просто суху теорію, а й формат дискусії з цікавими людьми Дніпра. Кіновечори та
та настільні ігри, а також найкращі лекції від викладачів. І все це виключно рідною – українською. В розмовному клубі ти зустрічаєш багато різних людей, і вони говорять на українській. І дуже важливо, коли твоє оточення спілкується українською, тому що тобі легше спілкуватись, ти знаходиш синоніми, нові фрази, дізнаєшся багато нового. Щоразу ми обираємо нову цікаву тему, питаємо молоді, що буде цікаво їм. І сьогодні, напередодні 24 лютого, ми вирішили обговорити тему волонтерства. Те, наскільки воно змінилось після 24 лютого, яким воно є зараз, обговорити досвід кожного з учасників розмовного клубу. Мій найулюбленіший фідбек, коли молодь, дякуючи цьому розмовному клубу, переходить на українську мову. Мені, як особі, що також перейшла на українську мову, в певний момент дуже приємно чути, що ми дійсно допомагаємо людям з цим. Ми солідарні з українським народом і будемо підтримувати його боротьбу за свободу і незалежність до перемоги. Нині цей меседж усього цивілізованого світу. Напередодні річниці повномасштабного вторгнення поблизу інституції ЄС у Брюсселі підняли синьо-жовті прапори. А ввечері будівлі Єврокомісії, Євроради та Європарламенту підсвітили в кольори українського стягу. У синьо-жовте вбралася і Ейфелева вежа. Голова Єврокомісії написала: «Так Європа вшановує відвагу і силу духу українців та пам'ять полеглих. Нехай це підсвічування буде нагадуванням, що разом ми можемо подолати навіть найтемніші часи», зазначила фон дер Ляйн. Водночас у Лондоні дорогу під посольством Росії залили синьо-жовтою фарбою. Активісти зазначили, тепер працівники дипвідомства країни-агресорки кожного дня бачитимуть кольори держави, яку хочуть окупувати і знищити. А у Берліні поблизу посольства РФ з'явився підбитий під Бучу російський танк, який влада ще недавно забороняла встановлювати. Активісти, які домоглися свого, кажуть, його поява – свідчення того, що в свідомості німців відбувся психологічний злам. Вже відвідав Львів і підсвітив тамтешню ратушу, вокзал, гарнізонний храм та оперу. А у Києві – головну пошту країни, оперний театр та дитячу лікарню «Охмадит». Швейцарський митець Гері Хофштеттер разом зі своєю командою влаштував арт-тур Україною. Вшанування пам'яті – світло для надії. Вони подорожують різними містами і підсвічують будівлі та пам'ятники до роковин повномасштабного вторгнення РФ. Від заходу сонця і до комендантської години митці створюватимуть світлові проєкції, які, зокрема, міститимуть українські символи незламності. Кожне шоу триватиме 15 хвилин. Мета акції – дати українцям надію та світло, яких вони були позбавлені протягом року війни, сповненого трагедій і руйнувань. Арт-тур триватиме до 27 лютого. І завершуючи наш випуск, ми б хотіли повторити фразу, яка вже лунала в наших новинах. Сегодня я хочу сказать спасибо в первую очередь нашим защитникам. Это невероятная сила, это вдохновение, это большая надежда. Наша подяка захисникам множиться щодня. Ті, хто на фронті, в кожній нашій молитві. Ми розмовляємо з ними і в голос, і подумки. Ми віримо у вас і чекаємо. Ми ніколи не забудемо, якою ціною дається кожен день нашої боротьби. Тримаємо кожен свій фронт вперед до перемоги. Слава Україні! We'll be right back.